Доброго здоров'ячка! Хотів би вам маленько розказати за нашу фонетику. Много людиня звідат ож. Мігалю, ба нащо пишеш тут російську букву «е», кіть маєш українську «е»? Ну, зачнемо з того, ж у нас то та буква позначать домак другий звук. А буква то та є даже не російська, вона є слов'янська. І можете її знайти даже в церковно-слов'янському алфавіту ветуїк. Сись звук та сися буква про нього були і в українській бесіді ще не так давно. Просто далі, в процесі еволюції, вони ся золяли у єден звук. Завто в українській бесіді обсталося дві фонеми – «і» та й «е». А в нашій бесіді сталося три фонеми – «і», «е» та й «е». Сий задньогортанковий звук «е». Можемо знайти усі три сесі фонеми, наприклад, у слові «лінивий». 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 Це маємо цю букву писати. Я сигадав ваш «айно». Бо кіть виміняти у слові букву «е» на букву «е» та помінятися і значення того слова. Наприклад, маємо «бити» та ге «бити добрим челядником» та й «бити» та ге бити гамішного легіня. Чути розділ. Маємо «т» та ги «ти добрий газда» та й «ти» та ги «дам ти дащо доброго заїсти». Чути розділ. Я го чув. Можу навести у приклад ще пару слів, де найдеме сись звук. «Биля», «руки», «ноги», «синій», «вищий», «високий». Це чути різницю? Я чув. Підписуйтеся на мій канал. Тут буде ще много інтересного за нашу бесіду. Будьте здорові, майтеся!